Малюємо ми давно, ви вже знаєте. А ідея виникла, тому що є громадський проєкт в Хмельницькому, де розігрують, наприклад, кошти на міські проєкти. Тобто будь-яка людина, яка хоче щось владнати, починити, збудувати в себе в дворі якісь турнічки або розмалювати якісь занедбані будівлі, може написати проєкт, виграти там фарбу. Ми, наприклад, виграли. Нам купили фарбу, і ми малюємо. Чому саме цей? Бо він логічно вписується. Парк, місце, де багато людей починають створювати з цієї занедбаної будівлі якусь молодіжну принаду, тому якби доречно додати зусиль і створити таку якусь цікаву штуку в центрі парку.